сильнішої сили, яка рухає організацію до досконалості і тривалого успіху, ніж привабливе, гідне, досконале майбутнє, бачення якого поділяють усі. У кожної людини є своя маленька батьківщина. Кожна держава, місто чи село мають свою біографію, дату народження, свої здобутки за час існування. У кожного навчального закладу свій неповторний шлях в освітянській історії народу та власна творча борозна на ниві національної системи освіти і науки. Свою історію має наш навчальний заклад, творцями якої стали вчителі, учні, батьки. Літопис нашої школи бере початок з 1993 року. У нелегкий час становлення української держави в затишному куточку міста Суми на мальовничому березі річки Псел виросла нова будівля, котра стала осередком справжньої духовності, плекання творчої особистості, виховання людини, що характеризується високою емоційно-естетичною культурою. 21 рік для історії – це термін невеликий, а для навчального закладу – пора розквіту. Якщо прожиті колективом роки спроєктувати на події, на людські долі, то вийде велика і цікава історія. Модель спеціалізації та профілізації закладу створювалася, починаючи з 1998 року. У 2004 році заклад отримав статус спеціалізованого. У 2009 році – статус комунальна установа. На базі школи проводився науково-педагогічний експеримент за темою «Розвиток і формування творчої особистості в умовах навчально-виховного комплексу естетично-гуманітарного профілю», котрий завершився в 2010 році. За результатами показників експерименту спроєктована та запроваджена у практику модель школи-комплексу художньо-естетичного виховання. Проведена робота є реальним інтомаційним проєктом, який відпрацьований і може впроваджуватися у практику загальноосвітніх навчальних закладів. У ході експерименту створено 4 відділення різного мистецького профілю – музичне, хореографічне, театральне та художнє, до складу яких входять учні класів відповідної спеціалізації. У ході експерименту заклад перейшов на роботу за індивідуальним планом, який передбачає розширення змісту навчально-виховного процесу на основі єдності культурно-історичних традицій українського народу із загальною світовою культурою. Адміністрація закладу будує кадрову політику таким чином, щоб кожен учасник навчального процесу відчував себе дієвою частиною спільної справи. Для нас важливо, аби педагоги розуміли, що від результатів їхньої роботи залежить успіх та рух школи вперед. Ми зацікавлені в тому, щоб у нас працювали професіонали, які володіють новими технологіями навчання, виховання та менеджменту освіти. Учителі закладу постійно підвищують свій професійний рівень, відвідуючи міські та обласні методичні проекти. За останній рік педагоги стали учасниками 54 заходів, взяли участь у роботі 12 вебінарів, діляться своїми наробками на сторінках періодичних видань. Матеріали 48 педагогів школи надруковані у виданнях всеукраїнського, обласного та міського рівня. 24 вчителі стали переможцями фахових конкурсів. Для успішного старту впровадження інновацій усі вчителі школи до 2014 року 100% оволоділи новітніми комунікаційними технологіями, уміють працювати в системі інтернет, школа отримала сертифікат 100% оволодіння ІКТ. Розроблено шкільний сайт. Функціонує 9 сайтів вчителів закладу. Переможцями та лауреатами міського конкурсу «Кращий шкільний кабінет» стали кабінети світової літератури, математики, географії, української мови, історії. На базі нашого закладу інформаційно-методичним центром управління освіти і науки Сумської міської ради та СОІ ППО за 3 останні роки проведено 53 міських та обласних заходів. Успішному переходу на новий державний стандарт базової повної загальної середньої освіти сприяє системна і послідовна робота навчального закладу щодо поповнення матеріально-технічної бази.
Заклад забезпечений 74 комп'ютерами і ноутбуками, 16 мультимедійними комплексами. Залучено ліцензійне базове програмне забезпечення. Використовується інтернет-технології в навчально-виховному процесі та управлінській діяльності. У закладі функціонує бібліотека та читальна зала. До послуг користувачів мультимедійне і комп'ютерне обладнання з вільним доступом до мережі інтернет. У 2013-2014 роках заклад став учасником 4-ї, 5-ї міжнародних виставок «Сучасні заклади освіти» та відзначений дипломами за презентацію досягнень в інноваційній модернізації національної освіти. Учителями художньо-естетичних дисциплін розроблено 56 авторських програм для спеціалізованих шкіл художньо-естетичного профілю. У 2013-2014 навчальному році заклад розпочав роботу над науково-методичною проблемою створення інноваційного простору шляхом упровадження інформаційно-комунікаційних технологій як засобу самореалізації вчителя та формування життєвих компетентностей особистості учня в умовах інтеграції загальноосвітніх та мистецьких дисциплін. Мета педагогічного колективу школи – виховати людину нового покоління, використовуючи компетентністно орієнтовані педагогічні технології. З метою виховання в юних громадян патріотичних почуттів продовжує роботу Центр патріотичного виховання на базі шкільного зразкового історичного музею «Бойова слава героїв 232-ї Сумсько-Київської дивізії». Цікаво та захоплююче проводяться відкриті виховні заходи, урочисті вручення приписних посвідчень юнакам до призивного віку, зустрічі та екскурсії до Дня української армії за участю учасників Сумського хору ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-інтернаціоналістів, офіцерів запасу. За останні 3 роки наші вихованці одержали 365 перемог у конкурсах, фестивалях міського, обласного, всеукраїнського, міжнародних рівнів. 6 учнів стали стипендіатами міського голови, переможцями МАН. Футбольна команда школи посіла 2 місце на всеукраїнському етапі змагань з футболу, Кубок нації Данон сезону 2013-2014 навчального року. Педагогічний колектив нашого закладу завжди пам'ятає, що мета сучасного вчителя – ошляхетнювати душі. Людина, яка народжується, створена для добра, для того, щоб залишити після себе слід на землі. Добро не приходить само по собі. Його треба творити, плекати, ростити. І саме таке покликання має вчитель. Нелегкий зараз час, але чи колись були легкими часи, чи був лагідний світ? Мабуть, ні. Але завжди були добрі люди. Люди, які любили свій світ, свій час, бо то був їх час. І світ існує до тих пір, поки лікар буде лікувати, священник втішати, а вчитель виховувати та навчати. Девіз нашої школи – мрії твори. У нашому житті завжди є місце творчості. Творити можна і самих себе. Завжди знайдеться нескорена вершина, непройдена дорога, незвідана межа. Завжди є місце краще, ідея грандіозніша, а мрія вища. Тому творімо. Усе дуже просто і надзвичайно складно. Усе, що нам необхідно робити – лишатися вірними самому собі. Вірними своїй справі, адже долаючи труднощі, сходячи на нові вершини, ми стаємо іншими.